З початку року на території Івано-Франківщини виникло близько 700 пожеж. У вогні загинуло 30 людей. Лише з початку серпня пожежники області погасили півсотні загорянь. Врятовано 5 краян. Саме завдяки рятувальникам вдалося уникнути трагічних наслідків під час пожежі у Крихівцях, що сталося минулої ночі. В ніч з 18 на 19 серпня до оперативно-диспетчерської служби Головного управління МНС в області надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Крихівці Івано-Франківської міської ради. Прибувши до місця виклику, по зовнішніх ознаках було виявлено, що полум'ям охоплено дві кімнати першого поверху будівлі. Рятувальники діяли оперативно та професійно, не допустивши розповсюдження вогню на сусіднє помешкання. Проте вогонь встиг завдати господарям чимало шкоди. Знищено речі домашнього вжитку, електропобутову техніку, двері, вікна. Під час засіння пожежі бійцями МНС було врятовано із задимленого приміщення 59-літнього мешканця будинку. Потерпілого з діагнозом отруєння чадним газом каретою медичної швидкої допомоги було доставлено до обласної клінічної лікарні. Як з'ясувалося на місці події, саме необережність потерпілого у поводженні з вогнем і стала причиною пожежі.